Участь у конкурсах – це щоденна робота в школі і вдома, з вчителями і самостійно. Велика шана вам, діти, за те, що ступили на цей нелегкий шлях. У Рівному нагородили переможців третього етапу 20-го всеукраїнського конкурсу учнівських робіт «Об'єднаємося ж, брати мої». За своїм подарунком до обласного центру приїхала учениця Вищого професійного училища номер 22 міста Сарн Софія Пилат. Дівчина написала серію есе про героїв сучасності, які дала назву «Світло душі». Робота складається з декількох мініатюр. Є мініатюра про Василя Сліпака, це учасник Паризької опери, який пішов захищати нашу країну на сході і загинув. Про лікаря, яким зараз найтяжче під час пандемії, і про ангела-охоронця нашої України. Допомагала Софії викладач української мови та літератури Тамара Киреєва. Жінка каже, учні Сарненського училища беруть участь у конкурсі, а саме номінації «Література» щороку. І для них ця перемога є не першою. Я неодноразово своїми учнями приймаю участь у конкурсі «Об'єднаємося, брати мої». Це вже більше 10 років і досить багато було переможців. І навіть були поїздки до всеукраїнському конкурсі в Канев до Тараса Шевченка. І ось цьогоріч, коли конкурс мав дійсно такий якийсь злободенний меседж «Торуй свій шлях, той, що твоїм назвався». В нас з Софією було досить багато ідей, але я її наштовхувала на те, що, мабуть, велике починається з малого. Підбивати підсумки конкурсу у номінаціях «Образотворче» і «Декоративно-ужиткове мистецтво» було досить непросто, адже подали багато цікавих робіт, говорить начальник відділу організаційно-планової роботи, релігії та національностей управління культури і туризму облдержадміністрації Світлана Хомяк. Боротьба була запеклою, журі працювалося дуже важко, тому що було... Взяло участь 50 загальноосвітніх і художніх шкіл, і 122 роботи були подані на наш конкурс. Звичайно, перемогли ті, хто справився із завданням найкраще. У кожній номінації нагородили по 5 учнів. Привітав їх перший заступник голови Рівненської ОДА Сергій Подолін та побажав переможцям наснаги у всіх творчих починаннях. Мало такої, як ви, талановитої молоді в нас у владі, які розуміють, що таке держава, розуміють, що таке правда, розуміють, що таке батьки, що таке вчителі, і розуміють, як потрібно жити своїм прикладом в даній державі. Тому я щиро вхиляю свою голову перед вами. Кожен переможець отримав грамоту та сучасні безпровідні навушники у подарунок. А актори Рівненського лялькового театру підготували виставу за мотивами твору Тараса Шевченка. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин.